Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Обрали секретаря та затвердили бюджет на наступний рік. Депутати Дніпровської міськради 8-го скликання зібрались на сесію. Косулі, віслюки, лисиці, вовчиця і навіть верблюд. Як живуть тварини у притулку Пегас і яка допомога їм потрібна? У Кам'янському троє дітей просто в школі випили самогон, школярів ушпиталили в реанімацію. Обережно, злодії! У Кривому Розі викрили зловмисників, які прикидалися газовиками і обкрадали людей. І тепер про це та інше більш детально. Щодня кількість нових хворих зменшується, але загальна ситуація з ковід залишається напруженою. На Дніпропетровщині за попередню добу виявили 355 недужих на коронавірус, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Найбільше захворілих у Дніпрі та Кривому Розі. З початку пандемії в регіоні підтвердили понад 50 тисяч випадків коронавірусу, а загалом в Україні захворіли майже 920 тисяч людей. За минулу добу недугу діагностували у понад 10 тисяч пацієнтів. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. І хоча одужавших більше, ніж ушпиталених, медиків непокоїть статистика, тому в країні продовжують нарощувати кількість ліжок з підведеним киснем. Наразі їх понад 34 тисячі. Коштів, які закладені на сьогоднішній день, їх недостатньо для фінансування медицини. Тобто той рівень мінімальної необхідності, він не врахований. Заробітна плата наших медичних працівників – це є головне. І якщо ми не вирішимо це питання, ми просто можемо залишитися без наших лікарів і без нашого медичного персоналу. Ми можемо скільки завгодно збільшувати кількість ліжок, але якщо біля цього ліжка не буде фахівця, воно нікому не потрібно. Міністерство охорони здоров'я планує розпочати вакцинацію від COVID-19 вже в лютому. Очільник міністерства Максим Степанов каже, вже ведуть переговори з компаніями-виробниками вакцин. Українські посадовці сподіваються найближчим часом отримати 8 мільйонів доз вакцини від коронавірусу. Їх вистачить на 4 мільйони людей. Передусім прищеплюватимуть медиків. Масова вакцинація може розпочатися навесні або влітку 2021 року. Канікули чи дистанційка? Міносвіти надало рекомендації школам щодо навчання в період карантину. У міністерстві рекомендують оголосити додаткові канікули для школярів на період локдауну з 8 до 24 січня. Або ж після зимових канікул з 11 січня розпочати навчання в онлайн-режимі. Дістали право на знання. У Дніпрі відкрилася ще одна школа супергероїв в обласній фтизіатричній лікарні. Тут навчатимуться діти, які проходять тривале лікування та змушені пропускати уроки. У школі при лікарні два новенькі класи для дошкільнят та старших учнів. Зазирнула до них і знімальна група відкритого. Сучасний дизайн, новітнє обладнання та професійні педагоги. В обласній фтизіатричній лікарні відкрилася школа супергероїв. Наразі за партами 13 школярів та одночасно школу супергероїв зможуть відвідувати до 30 дітей. Щодня в них по 3-4 уроки тривалістю 40 хвилин. Усі учні різного віку. Проте вчителька розробляє уроки так, аби зацікавити кожного. До речі, ви знаєте, що морської зірки може бути навіть 40 промень? Парти, м'які меблі, інтерактивна і магнітна дошка, ноутбуки та інтернет. Все, що необхідно для навчання дітей. У такій школі не формальні уроки, а повноцінні. Вчителька каже, діти навіть під час тривалого лікування зможуть отримати якісну освіту. Вони ж тут довго знаходяться, тому просто неможливо їх залишити без навчального процесу. Але от зараз з такою технікою, я думаю, це буде взагалі дуже набагато легше. Навіть без підручника це все можна тепер зробити з інтернет-мережі і завдання підібрати для кожного віку окремо. Восьмикласник Сергійко лікується після сухот вже півроку. Після процедур поспішає на урок. Що такі школи існують, навіть не здогадувався. Мене удивила клас, ігрова. Ну тут би вчителя добрі, учаться. Тут урок, і тут можна займатися хорошо. Діти в фтизіатричній лікарні різного віку, тому у школі супергероїв два класи. І для старших, і для малечі. Вони мають знати, що вони комусь потрібні,
Вони мають знати, що вони такі ж, як усі. Вони не просто хворі діти на туберкульоз, вони просто дітки, які тимчасово відірвалися від свого класу, відірвалися від родини і знаходяться тут у нас. Школи супергероїв створюють обласним коштом. У 2020 році у Дніпрі відкрилися вже 4 класи. Їхній ремонт та обладнання обійшлися в понад 1 мільйон гривень. Ще одна така школа має з'явитися у Кривому Розі. Загалом в Україні їх вже 7. Дар'я Пшниша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Обстеження з комфортом у діагностичному центрі 9-ї міської лікарні Дніпра, що на житловому масиві Лівобережне 3, встановили новий цифровий апарат для рентгенологічних досліджень. Пристрій італійського виробництва відповідає сучасним вимогам, кажуть медики, і значно полегшує їм роботу. Апарат поєднує дві функції – рентгену та флюорографії. Крім того, він компактніший та безпечніший за свого попередника, якому було майже 30 років. Ідею про нове обладнання подали пацієнти. Тут приймають і ортопеди-травматологи, і невропатологи, і терапевти. Безумовно, до цього люди вимушені були їхати у віддалені райони Лівобережжя міста, або на Мануйлівський проспект, або на Софії Ковалевської. При виконанні знімка на цьому апараті дуже менше доза, ніж була на його предшественнике. Зображення при виконанні знімка буквально через несколько секунд появляется на мониторе экрана. Это дает возможность врачу сразу увидеть патологию, и не отстрачивая время, можно сразу провести все необходимые обследования, все там нужные проекции выполнить еще. Швидка допомога віднині працюватиме за пріоритетністю. Тепер залежно від стану пацієнта, звернення до швидкої розділятимуть на критичні, екстрені, неекстрені та непрофільні. Таке рішення підтримали урядовці. Це дозволить знизити рівень смертності, адже встановлюється пріоритет для пацієнтів з критичним станом. Норматив прибуття медичних бригад у такому випадку становить 10 хвилин з моменту надходження звернення до диспетчера. Ухвалили держбюджет на наступний рік. За головний фінансовий документ країни проголосували депутати Верховної Ради. За обсягом видатків він майже такий, як і цьогорічний. Однак надходження до державної скарбниці будуть щонайменше на 247 мільярдів, меншими за витрати, кажуть фахівці. Фінансування медичної сфери, попри вимоги міністра охорони здоров'я Максима Степанова, не збільшили. Однак у 2021 році додали додаткову бюджетну статтю – вакцинацію від COVID-19. На це виділили понад 2,5 мільярди гривень. Наступного року нардепи планують провести індексацію пенсій, на 30% підняти зарплати медикам та на 26% – вчителям. Мінімальну місячну зарплатню встановили на рівні 6 тисяч гривень. З новим очільником та заступниками у Дніпропетровській облраді провели другу сесію 8-го скликання. Її очолив представник фракції «Слуга народу» Микола Лукашук. Шляхом таємного голосування його підтримали 95 новообраних депутатів зі 104 присутніх. 14 були проти, ще 11 бюлетенів визнали недійсними. Відмовився від голосування депутат від «Європейської солідарності» Гліб Пригунов. Заявив, у нього принцип не голосувати за кандидатів від «Слуги». Кандидатура Лукашука на посаду очільника облради була єдиною. Він народився у 1980 році у Кривому Розі. Має дві вищі освіти – економічну та юридичну, обіймав керівні посади, адвокат, очолює Національну асоціацію арбітражних керуючих України. Я раніше не був в політиці, для мене це нове, але якщо ви бачите, у нас є конструктив, я думаю, що я вважаю, і я впевнений, я вже сьогодні підписав розпорядження про сесію, скликання сесії на 23 число. Головне питання – це буде про обласний бюджет, і я вже знаю, що бюджетна комісія вже завтра починає працювати, тому я впевнений, що все буде добре. На сесії депутати також створили в облраді 7 фракцій. Найчисленніші фракції «Слуга народу» – 28 депутатів та ОПЗЖ – 27 депутатів. Обрали першого заступника голови облради. Ним став Геннадій Гуфман, представник ОПЗЖ. Його кандидатуру підтримали 90 депутатів. Проголосували і за заступника очільника облради. 89 депутатів були за Ігоря Каширіна, представника фракції «Пропозиція». Позиция первого зама – это для нас в первую очередь не должность,
а это вот инструмент, который мы как оппозиционная политическая сила получили для контроля власти, для контроля власти как минимум там, в нашем регионе, для того, чтобы иметь возможность обращать внимание на ошибки, не допускать ошибки. У Дніправі сьогодні є секретар міськради. Його обрали на черговому пленарному засіданні першої сесії міськради. Утворили 11 постійних комісій та затвердили бюджет міста на 2021 рік. Подробиці у наступному сюжеті. Міські депутати прийшли на друге пленарне засідання майже у повному складі. Із 64 обранців у залі не дорахувалися тільки трьох. Спочатку обрали секретаря міської ради, вдруге на цю посаду претендував Олександр Санджара. За нього проголосували 48 депутатів. Він – адвокат, представник партії «Пропозиція». Його називають правою рукою Бориса Філатова у міськраді. Я вдячний тим депутатам, що підтримали. Я думаю, що таємне голосування – це дійсно такий важливий фільтр, оскільки таємне голосування ніколи не дає можливості точно сказати, за кого будуть голосувати, і завжди є можливість проголосувати проти. Уважаемый Александр Александрович, если вы помните, когда-то в 15 году, когда мы с вами сидели, обсуждали должность секретаря городского совета в приватной обстановке. Вы помните, вы мне сказали, я не могу понять, почему они все борются за это кресло. Оно же проклятое. Я думаю, что такой хороший результат, 48 голосов, это не только результат, который произошел в результате выборов в местные советы, а результат в том числе и вашей работы в предыдущей каденции. Утворили депутати 11 постійних комісій. Окрім того, узгодили головний фінансовий документ Дніпра. У ньому дохідна частина значно менша за передбачені витрати. Окрім того, цього року з міської скарбниці доведеться віддати у центральний бюджет понад мільярд гривень. Це майже 10% доходів. Слава Богу, у нас в городе высокий показатель налога на доходы физических лиц на одного работника выше, чем в среднем по стране, и темп его роста быстрее, чем по стране. Там есть сложный, относительно сложный математический расчет, в соответствии с которым те города, у которых с этим показателем все хорошо, такие как мы, у них изымается часть налога на доходы физлиц в общий бюджет, в центральный бюджет страны. Утім, міський голова закликав затвердити поки такий бюджет зі своїми прогалинами та недоліками. Вдосконалювати його, запевнив, будуть постійно протягом року. Та закликав депутатів вже подумати, як вони будуть взаємодіяти з виборцями, адже законодавчі зміни внесли чимало коригувань. А яких тепер депутатських деньгах може йти річ, коли у вас округов нет? То есть фактически теперь депутатских денег тоже не должно быть, потому что фактически таким образом за счет городского бюджета, в соответствии с изменением в избирательное законодательство, мы теперь должны будем финансировать политические партии, прошедшие городской совет. Отже, у 2021 рік Дніпро увійде з фінансовим документом, однак із купою організаційних проблем. Їх доведеться вирішувати вже після новорічних свят. Тоді і запланували наступне пленарне засідання. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий». 140 кілометрів доріг побудували на Дніпропетровщині за цей рік. Ремонтні роботи тривали у кількох напрямках. Вже майже завершили і реконструкцію мосту через річку Чортомлик Нікопольського району. Найближчим часом відремонтують і 8 доріг територіального значення. На усе це із держбюджету виділили 8,5 мільярдів гривень. Такі підсумки 2020 року підбили в обласній службі автомобільних доріг. У самому розпалі триває ремонт державної траси Дніпро-Рішетилівка. Одна из самых больших и амбициозных, скорее всего, проектов государства – это постройка трассы Н-31 Днепр-Решетиловка, которая приведет наших жителей в столицу. На сегодняшний день мы уже 12,4 километра ввели в эксплуатацию, получены все сертификаты строительной инспекции и готовимся до 21 километра уже сдать все полностью. При этом технический проезд, я думаю, что до канала Днепр-Донбасс, это 28 километров, также будет уже в этом году сделан и открыт для движения. За 16 днів грудня на водоймах області загинули четверо людей. Про це повідомляють в управлінні цивільного захисту населення. Кажуть, нещасні випадки трапилися з рибалками, які вийшли на перший крихкий лід. Двоє чоловіків загинули і у Куренчанському районі, по одному у Солонянському та Петриківському. Загалом, з початку 2020 року на водоймах Дніпропетровщини загинули понад півсотні дорослих та троє дітей.
пригостились самогоном. У Кам'янському троє ліцеїстів просто в навчальному закладі випили оковитою. Алкоголь так вдарив по дитячому здоров'ю, що школярів довелося доправляти в реанімацію. Подробиці інциденту з'ясовувала наша Дар'я Пшенична. Звичайний шкільний день у Кам'янському ліцеї номер 1 ледь не закінчився трагедією. Учні 8 класу просто в школі напилися самогону. Один із школярів приніс алкоголь у пляшці з-під води та на перерві пригощав оковитою своїх друзів. Вже до кінця навчання дітям стало зле. На уроці вчитель помітив, що діти занадто емоційно поводяться. А одна дівчинка попросилася вийти. І вже перший раз вона нормально виходила, а інший раз вона повернулася і сказала, що їй погано. І тоді вже вчитель звернув на цю ситуацію увагу і запросив до класу, подзвонив, запросив класного керівника. Класний керівник пішов перевірити, де дівчинка, і там знайшов, що вона вже в такому стані. За попередньою інформацією, пригостилися самогоном п'ятеро учнів. Проте по трьох алкоголь вдарив добряче. Через це дітей у напівсвідомому стані негайно госпіталізувала швидка. Двох дітей перевели в реанімацію, одну дівчинку відправили на лікування додому. На сьогодні, після проведення інтенсивної терапії, ті двоє підлітків, які були в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, виписані додому в стабільному стані. Ускладнень може бути багато таких станів. Ну, основна загроза – це гостра ниркова і печінкова недостатність. Ну, але вони вчасно звернулись. Наразі всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Кажуть, відповідальність понесуть батьки дітей. Дана подія була зареєстрована до журналу єдиного обліку. Всі обставини події встановлять ювенальні поліцейські. Батьки неповнолітніх будуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками обов'язком по догляду за дитиною. З підлітками правоохоронці вже провели бесіду. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Святкування без ризику для життя, міновибухові травми, ампутації кінцівок і навіть пожежі – все це наслідки необережного святкування Нового року у супроводі піротехніки. І хоча рятувальники щорічно перевіряють спеціалізовані точки продажу, але визнають, нерідко фейерверки купують саме на стихійних ринках. Як створити настрій, не зіпсувати свята і лишитися після них неушкодженим – поради збирали наші журналісти. Гроші на вітер. Так згадує Богдан Панчишин свої покупки новорічної піротехніки, так би мовити, з рук. Тому феєрверки на новорічний корпоратив вже не перший рік поспіль чоловік купує у спеціалізованому магазині. Вони з цього не працюють, не зриваються, або не стріляють. Там качество в магазинах, а там з рук, і може робили підвали, може дітей ще. Тут хоча б є якийсь завод, заводи, производитель, який раз хоче може пожаловатися. Продавчиня Ксенія Михайлова каже, серед її постійних клієнтів якраз ті, хто вже мають сумний досвід необережного використання святкової піротехніки. Був у нас мужчина, приходив, брав римські свічі. Я йому почала, звісно, розказувати техніку безпеки, тому що я ж говорю, от іменно з римськими свічами вічна проблема. Всі думають, що їх можна тримати в руках. Він говорить: "Да, я вже навчен. Спасибо". Ну, десь з вулиці отак от по пути йшов домой, купив, і не було пальця в итоге. Зарвалась трубка, за яку він держав, хоча цього робити не можна. Отримати травму можна від великого салюту, ракети, римських свічок і навіть від бенгальських вогнів. Щоб уберегтися від сюрпризів, слід звертати увагу на позначки. Там має бути спеціальне маркування про відповідність товару. Уважно роздивитися, чи є пошкодження і обов'язково на дату виготовлення. Вже 2 роки продукцію у спеціалізованих магазинах на відповідність перевіряють ДСНСники. Все це, на жаль, неможливо перевірити, каже Сергій Качан, якщо ви берете святкові салюти десь інде, на стихійних точках продажу. Якщо взяти минулі роки, в нас були і штрафні санкції, і обмежувальні заходи до розповсюджувачів. З кожним роком їх все менше, тобто це говорить про те, що наша робота проводиться недаремно. Рятувальники нарікають, хоч українці й полюбляють запускати на свята феєрверки, однак користуватися ними вміють не всі. Так, за минулий рік через необережність і неякісну піротехніку на Дніпропетровщині сталося 3 пожежі, а 7 людей отримали травми різних ступенів тяжкості.
7 таких випадків, з них двоє дітей, тобто там травмування різної тяжкості, є і просто опіки, є, і, на жаль, відірвані пальці, і є пошкодження очей. За тяжкістю ці травми рівні змінно-вибуховими, пояснюють лікарі, але більш компактні. І якщо ви чи ваші оточуючі все ж стали жертвою необережності, головне – правильно допомогти собі в перші хвилини. Попросити кого-нибудь допомогти, накласти серветку на рану, можна давищу пов'язку там. Якщо зможуть, ну, важливо, з підручних предметів зафіксувати кисть, щоб вона була обездвижена. Знеболити. Але я тут хочу наголосити, що знеболити саме не алкоголем, а знеболюючи прийняти. І доправити до ближайшого. До ближнього травмпункту. І продавці піротехніки, і ДСНСники, і лікарі в один голос заявляють – береженого Бог береже. Саме тоді враження від свята будуть приємними. А от завідувач відділенням, де щорічно рятують жертв піротехніки, певен, є й інші способи подарувати собі та іншим свято і лишитися цілим. Одне побажання невеличке для тих людей, ті, що хочуть витратити свої кошти на придбання піротехнічних засобів, потратьте їх на подарунки дітям, коханим, батькам, там, своїм друзям. Там, це буде більш приємно, більш для вас здорове. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Обережно, злодії! У Кривому Розі викрили 4 зловмисників, які прикидалися співробітниками газової служби та обкрадали людей. Приходили вони під приводом установки лічильника, а в результаті збагатилися на 228 тисяч гривень. У прокуратурі кажуть, таким чином злодії ошукали 61 людину. Наразі триває досудове слідство та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Косулі, віслюки, лисиці, вовчиця і навіть верблюд. У притулку Пегас знайшли прихисток дикі і свійські тварини. Зазвичай це звірі, які потрапили в біду, від яких відмовилися господарі або такі, що народилися на вулиці. Загалом там понад 500 тварин. Щодня на їхнє лікування та харчування треба десятки тисяч гривень. Як живе притулок, бачила Галина Гусак. Отходи! Це Яша. Він може не тільки вкусити, а й плюнути. У притулок Пегас його забрали з готельного комплексу, де він тривалий час був забавкою для гостей. А потім постарів і став непотрібним. Це він вже у нас вже відкушався. Ми чекаємо, коли, бачите, горби стануть повністю. Ну, от у нас ціль така – Яше наростити горби. Вот. Он був викуплений з подругою, вот з цією дівчиною, з Ліцею, з Машею. Он теж всю життя, вони нерозлучні. Тобто без неї нікуди не пойде. Тому прийшлося і Машу ще прицепом викупити. Так само у Пегасі опинилися і зо 20 коней. Вона родилася з прогені, скривлення носової перегородки. Поки вона п'є матері молоко, вона жива. Як тільки вона взрослеє і починає переходити на, ну, на нормальну їду вже, вона не може це робити, не може їсти, вона вмирає від голоду. Її треба вчити. Ми покупали овсяні хлоп'я, ми терли яблуки, морковку. А це Кая. Її маму вбили мисливці, а її маленьку продали. Поки вона була цуценям, нею бавилися, а потім посадили на ланцюг. Це були не умови, це було взагалі ненормально і, мабуть, вже було неінтересно. І Каю от, іскали, її, щоб вона не попала на притравочну станцію. Вот куда берут охотники, выкупают таких вот разных животных. И мы быстрым сбором вот ее купили, привезли. А ще у Пегасі майже 300 собак. Є й коти, єноти, бурсуки, лисиці, кусуля та кабани. Живуть і птахи – лебеді, фазани, лелеки, чайки, качки, сови. Нині однією тваринкою у Пегасі стало менше. У сім'ю відкритого забрали шиншилу. Слава Богу, уїхав, тому що це таке кількість. І є одна шиншила. Я називаю, ти корм шиншилі купила. Щодня понад 500 тварин Пегасу з'їдають сотні кілограмів риби, м'яса, каші та зерна. Доглядають за ними волонтери. Люди надсилають гроші. Але їх все одно не вистачає, говорить Олена Русіна. Зізнається, у неї завжди мінус 50 тисяч на кредит. Тож тут повсякчас раді будь-якій допомозі. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпровські майстри ракетки повернулися додому зі срібними медалями. На Кубку України з настільного тенісу у Сєвєродонецьку наші спортсмени тричі підіймалися на п'єдестал. У командному заліку друге місце посіли чоловіки і жінки, а в особистих змаганнях сріблом відзначився дніпровський тенісист Олексій Гурбаненко. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Двадцятирічний Олексій Горбаненко наразі на піку фізичної форми. На Кубку України в особистому заліку він провів 7 поєдинків. Шістьох з них дніпровський спортсмен здобув перемогу і лише у фіналі з рахунком 1-4 поступився полтавчанину. Ця срібна медаль – поки найкращий результат в його спортивній кар'єрі, зізнається Олексій. В лічних соревнованнях, ну, в принципі, там всі були ігри такі тяжелі, в основній сітці. За виход 16, за виход 8, в полуфінал, і в фінал були всі, в принципі, равні ігроки. Ну, з кожним разом може чуть-чуть сильнее и сильнее. То есть я тут уже сам свои волевые качества проявил, показав, що я вмію, і такого результату добився. У складі дніпровської команди Олексій також посів друге місце. Вирішальним став півфінальний поєдинок зі столичною командою, згадує спортсмен. Був матч в командах за виход в фінал. Ми програвали 2-1 в командах, і в итоге усиллями своїми ми виграли 3-2 в итоге команду із Києва. Київ 1. Зоя Новікова – єдина майстерка спорту міжнародного класу з настільного тенісу у Дніпропетровській області. Власною майстерністю і натхненням Зоя привела своїх партнерок по команді до срібних нагород. На шляху до фіналу наші тенісистки здолали суперниць з Одеси і Луганська. Проте у рішальному матчі програли представницям Києва. У нас була задача з'їздити на Кубок України, зібрати неплохую команду і попасти в фінал. Думаю, ми удачно справилися з цією задачею. Що касательно себе, я отримала массу удовольствия, потому что больше года я не играла в соревнования в связи с некоторыми обстоятельствами, может быть, даже полтора года. Поэтому у меня было большое желание выступать. Жінці 38. Завершати кар'єру вона ще не планує, каже. Відчуває собі багато сил. Скласти ракетку не дозволяє і безмежна любов до спорту. У меня есть как бы сильная сторона, что я много раз могу вытянуть и попасть на стол. И соперницы этого не выдерживают. Ну и плюс, наверное, такие факторы, как характер, терпение и воля к победе, потому что я очень люблю соревноваться. На тренуваннях спортсмени щодня відшліфовують різні технічні елементи, прийом, подачу і удари. Втім, немає межі досконалості, кажуть тренери. Є таке выражение «тренер профессионально недоволен». Поэтому я доволен только когда выигрывают чемпионат мира мои игроки, и то на эти две минуты, а потом впереди все остальное. Конечно, формально наши результаты, второе место в командных соревнованиях и Алексей Грабаненко второе в личных, они неплохие, но мне хотелось бы больше. Цьогоріч змагальний сезон для дніпровських тенісистів вже добіг кінця. Тепер спортсмени готуються до наступних стартів. Перший з них – чемпіонат України – відбудеться в лютому 2021 року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з «Відкритим». На все добре!